календарі субота, 12 березня. Ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 17-й день наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. На території країни воєнний стан. Просимо усіх зберігати спокій. А зараз перейдемо до головних подій. Ніч у Житомирській області відзначилася лише сиренами. Це заслуга наших ППО. Минулося без жертв та руйнувань. Один авіаційний удар відпрацювало ППО. Жертв серед взагалі людей немає. Нічого не поломано, нічого не розбомблено. Тому ми нарощуємо далі оборону. Я впевнений, що ми переможемо. Все буде Україна. Обстріляли Васильківщину, Київщині. У поліції уточнили, під час обстрілу ворожий снаряд влучив у військовий аеродром. Окупанти скинули щонайменше 8 ракет. У результаті обстрілу пошкоджено склад з боєприпасами. Наразі детонують снаряди, спалахнула пожежа. Інформація про постраждалих та завдані збитки уточнюється. Мер міста Васильків Наталія Баласинович повідомляє, ворог повністю знищив аеродром і закликає усіх зберігати спокій. Нині триває робота над ліквідацією нанесеної шкоди. Сьогодні близько 7 години ранку ворожі сили обстріляли місто Васильків, 8 ракет влучили і обстріляли аеропорт. Внаслідок завданих ракетних ударів аеропорт повністю знищено. Знищено льотну полосу, здетонував склад з боєприпасами, і вони досі детонують, тому що одна з ракет влучила саме в склад боєприпасів. Також знищено склад з паливно-мастильними матеріалами. Внаслідок цього повністю ліквідовано здатність нашого аеропорту. Неспокійна ніч була і у Миколаєві. Окупанти впродовж усієї ночі хаотичним вогнем обстрілювали лікарні та інтернат. Ворожий снаряд потрапив у котельню. Дві людини отримали поранення. Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім повідомляє, ворог змінює тактику. Відтепер вони ховаються у сільських школах і приватних оселях. А от агресору варто чекати жорстку та безпощадну відповідь. Прошу, пряма мова. Добрий ранок, ми з України. Ну що, окупанти сьогодні обстрілювали ночі безпорядочним хаотичним вогнем. Больниці, інтернат, котельні попали по трубі. Они меняют тактики, шутки так себе. Теперь выезжают, стреляют и бегут. Размещаются в селах, квартируются там в школах, сельских домах. То есть мы не можем плотно накрывать назад. Правил нет. Теперь работаем с ними жестче. Російські війська безперервно обстрілюють Луганську область. Майже тиждень росіяни без хвилини спокою бомблять Лисичанськ, Рубіжне та Сєвєродонецьк, повідомляє голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Через обстріли в містах постійно спалахують пожежі в будинках та інших цивільних об'єктах. Зокрема, у Рубіжному сталося займання у 8 будинках та магазині, в Сєвєродонецьку – у 4. В одному з них повторно. Кількість жертв обліковується десятками, частково або повністю зруйновані житла сотнями.
Окупанти суттєво зменшили темпи просування та здаються у полон окремими групами, повідомляє Генштаб ЗСУ. Там вказують, що у Поліському, Сіверському, Південно-Бузькому операційних районах окупанти мають великі втрати у живій силі та техніці, зупинені та намагаються закріпитися на раніше захоплених рубежах. На Донецькому напрямку під час спроб просунутися вперед російські війська отримали гідну відсіч від українських бійців та були зупинені на окремих напрямках. Нарешті суттєво зменшили темпи просування. Від початку бойових дій 31-ша батальйонно-тактична група окупантів, що діяла на території України, втратила боєздатність, повідомили у Генштабі. За результатами бойових дій, більшість підрозділів Збройних сил РФ, що мали безпосередній вогневий контакт з підрозділами ЗСУ, деморалізовані. Морально-психологічний стан особового складу продовжує знижуватись. Фіксуються випадки здавання в полон окремими групами. Впродовж останніх трьох діб спостерігається рух малих груп дезертирів-окупантів у напрямку державного кордону. Вони відчувають велику проблему з комплектуванням резерву. Збройні сили України у злагодженій взаємодії з іншими складовими сектору безпеки і оборони держави та силами національного спротиву стримують масований наступ окупаційних військ. Тримають оборону. Азовці та морпіхи продовжують захищати місто від ворожих навал. У результаті бойових дій цілі підрозділи ворога майже вже знищені. Так практично припинила своє існування одна БТРГ 102-го полку 150-ї мотострілецької дивізії Збройних сил Росії. Час рішучих дій настав. Ворогу пощади не буде. Мережу інтернет облетіли кадри шедевральної роботи наших військових. На відео зафільмовано, як успішно приземляється вертоліт окупантів. Наші військові вказали маршрут російським вертольотам. Іде авіація ворога слідом за російськими кораблями. Тож у цьому випадку можемо побажати їм лише щасливої дороги. Не збивайтеся з курсу. Доброго вечора, ми з України. Ще одне вражаюче відео. Український військовий з гранатомету розстрілює російську бронетехніку зі 100 метрів і зупиняє усю ворожу колону. На відео видно, як друга армія світу вибігає з танку і біжить, куди бачать очі. Продовжують нещадно бити ворога. ЗСУ знищили російський мотострілецький полк з Брянської області. Цей полк входить до складу 144-ї гвардійської мотострілецької дивізії 20-ї гвардійської загальновійськової армії РФ. Тож пощади ворог може не чекати. Вимагають повернути мера. У Мелітополі більше 2000 людей вийшли до захопленої будівлі Мелітопольської райдержадміністрації з вимогою звільнити мера міста Івана Федорова. Містяни скандували «Поверніть мера! Свободу меру!». Нагадаємо, вчора близько 16-ї окупанти викрали мера Мелітополя Івана Федорова. Верніть мера! Верніть мера! Верніть мера!
За 16 днів війни в Україні вже загинуло 79 дітей та майже 100 поранено, повідомляє Офіс Генерального прокурора. Найбільше постраждалих у Київській, Харківській, Донецькій, Сумській, Херсонській та Житомирській областях. Ця цифра не є остаточною через відсутність можливості огляду місць обстрілу, де Збройні сили РФ ведуть активні бойові дії. Наразі зруйновано більше 280 навчальних закладів, 9 з них знищено повністю. У Донецькій області пошкоджено 110 навчальних закладів, у Сумській – 28, у Києві – 17 та більше 10 закладів дитячих лікувальних установ. У середньому за час війни окупантом щоденно руйнується 17 навчальних закладів. Відтак 7 мільйонів дітей позбавлені можливості навчатися через активні бойові дії на території України та цілеспрямоване руйнування таких закладів. Ювенальні прокурори продовжують фіксувати усі злочини, вчинені Збройними силами РФ проти дітей. В Україну прибуло підкріплення. Відомий сирієць Сухейл Мухаммад, який отримав прізвисько Абу Аль-Тау на честь американського протитанкового ракетного комплексу «Тау», за допомогою яких він особисто знищив у Сирії 146 російських та асадівських танків, ББМ та літаків, прямує вже до України. Чоловік каже, для мене немає різниці, де знищувати російську бронетехніку. Чи це в Сирії, чи в Україні. Ці танки влаштували бійню проти моїх українських братів і сестер. І коли вони закінчать, вони продовжать вбивати моїх сирійських братів і сестер. 100 тисяч безкоштовних квитків для біженців з України. Авіакомпанія Wizz Air продовжив період використання безоплатних квитків на рейси з Європи. Скористатися цими квитками можна для виліту з Польщі, Словаччини, Угорщини та Румунії. Використати квитки можна до 10 квітня. У компанії наголошують, що на багатьох маршрутах, зокрема з Будапешта, Гданська, Кракова та Катовіце, є вільні міста. Крім того, українським біженцям, які опинилися в інших місцях, компанія пропонує спеціальний тариф за квиток у розмірі 30-70 євро. Wizz Air скасувала всі рейси в Україну до 27 березня. Ми не перестаємо пишатися мужністю українського народу. Попри обстріли та бомби, які щоразу вибухають над головою, наш народ не втрачає віри у краще майбутнє. Яка б пекельна обстановка не була в Маріуполі, та місцеві жителі продовжують жити. У короткій миті затишшя маріупольців співають у підвалах. Попри все, люди тримаються та підтримують одне одного. Маріупольці, ви просто неймовірні. Тримаємося разом. Мой Маріуполь, старый добрый город, с тобой есть мы с детства крепкие друзья. Я уезжал, но возвращался вскоре, ведь без друзей счастливым быть нельзя. Ты подарил мне радость и удачу, ты научи стоять, а я пойду до Позерской, так к морю. Поговорю с морской волной, поспорю о том, о сём, о пустяках, и о любви, и о деньгах, о жизни нашей непростой. Поговорю с морской волной, с тобой мы любим слушать шум прибоя и принимать бесчисленных гостей. А по утрам мы кофе пьем с тобою под шум и гам газетных новостей. Мой Мариуполь, родина металла и самых нежных женщин на земле. Любви и счастья дал ты мне немало, но мой поклон тебе за соль и хлеб. А я пойду за Козерской, за к морю. Поговорю с морской волной, поспорю о том, о сём, о пустяках, и о любви, и о деньгах, о жизни нашей непростой. Поговорю с морской волной, поговорю с морской волной. Спасибо вам, спасибо, друзья, спасибо огромное.
Мы вместе, мы с вами, мы с нами, мы тут вообще одна большая семья. Ми будемо і надалі інформувати вас про всі оперативні і головне достовірні події в Україні та області. Нам точно є за що боротися. За нами перемога. Слава Україні!